Так, Тетяно, сьогодні ми отримали інформацію, що Меджліс кримсько-татарського народу звернувся до міжнародних організацій та попросив ООН ввести до Криму миротворчий контингент. Зокрема, Рефат Чубар заявив, що події в Криму можуть перервати усі міжнародні угоди, а ескалація конфлікту може призвести до людських жертв. Ну, а звичайні татари продовжують допомагати українським військовикам. Ось на цих кадрах ви можете побачити, як через паркан чоловік намагається перекинути для наших військовиків воду та їжу. Будь ласка, подивіться. Покажи їм, що оружия нету. Ні, воду, нету чого. Ні, що привезли кушати. А, їду вон здесь, смотри. Так, держите, ребят. Давай, їдьте, чого, ребята. Попадай, посмотри. Ну і хвиля кам, вона сягнула усієї країни. Майже у всіх містах відкриваються волонтерські пункти. Зокрема, у Рівному допомогти зголосилися фермери. Про те, чим саме вони змогли допомогти українським воякам, я пропоную подивитися у сюжеті. Віктор Дроздович серед перших, хто відгукнувся на ініціативу Рівненської асоціації фермерів. Привіз не лише власну картоплю та моркву. Всю ніч селяни зносили до нього припаси – мед, гречку, а від м'яса відмовився. В дорозі зіпсується. Навіть ті, що позавчора симпатики, ярі регіоналів, навіть мови нема, несуть люди, дзвонять, заїдь до мене, от доганяли мене в Дубному, значить, бо я виїхав раніше, вийшло, а кажу, трошки мало часу, бо якби більше часу було, то моєї машини було б мало. Привозили хто скільки міг, а назбиралося тони картоплі, моркви, капусти, сотні кілограмів макаронів, крупів і, звісно, сало. Хто міг 100 кілограм привезти, хто тону, хто 5 тонн, є і такий досить широкий асортимент продукції, тої, яка по дорозі не спортиться, це в першу чергу картопля, столовий буряк, морква. Біля обласної адміністрації у фуру завантажили понад 20 тонн харчів. Вже завтра вони мають прибути до півострова. Оця підтримка з Рівненщини, вона, можливо, більше носить не матеріальний, а духовний характер, тому що хлопці, які там зараз в військових частинах, вони відчувають, що вони потрібні, що вони заблоковані і страждають не просто так, що ми дуже переживаємо за них, що люди по всій Україні переживають за них. Вантажівку не супроводжуватимуть. Сподіваються, так легше буде перетнути блокпости. У Криму на провіант вже чекають і визначилися, в які саме частини насамперед піде допомога. Ігор Марчук, Дмитро Пастух, програма «Вікна», СТБ.